13:30 на годиннику. Час новин на телеканалі «Поділля Центр». У студії Надія Драганчук. Вітаю. Дарувати корм для тварин замість квітів попросили гостей свого весілля хмельничани Олександр та Юлія Томичі. Так вони вирішили допомогти місцевому притулку для собак «Врятуй життя». Підтримали ініціативу із 60 гостей, яких запросили на сімейне свято. Подробиці далі у сюжеті. Олександр та Юлія Томич навідалися у хмельницький притулок «Врятуй життя» з подарунками. Для тутешніх собак принесли харчі, крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля, яке святкували 28 квітня, гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі. Тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажемо, тут утримувати. Тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. І ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу. І на запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки. Корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут 4 лапих без хатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Грандфест «Кам'янець. Весна-2018» стартує 5 травня у місті Нацмотриче. Як розповіла директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, такий мистецький фестиваль у місті організовують 4-й рік поспіль. Цього разу участь у ньому візьмуть діти із 16 областей України, а це близько 1000 учасників, каже Альона Кузема. Вони змагатимуться у кількох номінаціях – це хореографія, вокал, інструментальне мистецтво, а також образотворче та циркове. У журі цьогорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу будуть хореограф Сергій Костецький та режисер-постановник шоу «Вартові мрії» Євген Кот. 5 травня відбудеться прослуховування, конкурсна програма, і також 5 травня будуть проходити майстер-класи членів журі. У складі членів журі у нас Сергій Костецький та Євгеній Кот. А вже 6 травня відбудеться флешмоб і відбудеться великий гала-концерт на центральній площі Старого міста. Про новини спорту далі у випуску. 30 велосипедистів Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти та науки міської ради сьогодні вранці вирушили до Рівного на чемпіонат України. Тренер школи Сергій Бугацький каже, виступатимуть юнаки та дівчата у 2 вікових групах – 2004 та 5 років народження і 2002 та 3-го. Кращі наші спортсмени їдуть в Рівне, веземо 30 чоловік школа, веземо кращих спортсменів нашої школи і міста. Це чемпіонат України з багатоденної гонки серед юнаків і дівчат. Склад команди, каже Сергій Богацький, тренери школи визначали за підсумками цьогорічних змагань. У тім числі і відкритого чемпіонату області, відео з перебігу якого ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, змагання відбулися 27 квітня у Хмельницькому за участю рівненських та тернопільських спортсменів. 6 подільських спортсменів, які у складі української збірної виступили на чемпіонаті світу з хортингу, повернулися додому з медалями. Про це повідомив президент Федерації хортингу у Хмельницькій області Олександр Марчук. Самбісти зі змагань привезли 6 комплектів нагород – 3 золота, 1 срібло і 2 бронзових медалі. Як розповів Олександр Марчук, змагання відбулися у Литві. Участь у чемпіонаті світу з хортингу взяли 250 спортсменів із 15 країн. За підсумками змагань збірна України посіла 1-е загальнокомандне місце, 2-ми стали спортсмени із Литви, на 3-му місці – збірна Латвії. Наша Світлана Порбок зустрілася з хмельницькими спортсменами. Розгорнутий матеріал дивіться у наших наступних випусках новин.
На цьому наш випуск завершено. Слідкуйте за оновленнями на нашому офіційному сайті, сторінці у Facebook. Побачимось вже о 17:00.